В ніч на 10 березня російські шахеди знову атакували Добропілля. Обстріл стався близько опівночі. Загинули дві людини. Внаслідок ворожого обстрілу, що стався в ніч на 10 березня, було пошкоджено дві адмінбудівлі. Серед приватного сектора було пошкоджено два домогосподарства. На місці обстрілу виникла пожежа. Туди одразу виїхали рятувальники. На ліквідацію пожежі та проведення аварійно-рятувальних робіт було направлено особовий склад 19-го державного пожежного рятувального загону в кількості 3 одиниці техніки та 19 чоловік особового складу. Після рятувальників до роботи стали комунальники. В неділю 4 одиниці техніки вивозили руїни пошкодженої будівлі. Завдяки благодійним організаціям постраждалим одразу було надано допомогу. Громадська організація «Аваліст», благодійний фонд «Янголи спасіння», «Схід СОС», товариство «Червоного Христа» – це неповний перелік організацій, з якими у Добропільської військової адміністрації налагоджена співпраця. Громада має можливість оперативно реагувати на надзвичайні ситуації військового характеру. І одразу наші міжнародні та вітчизняні партнери відгукнулися, запропонували надати гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів, гігієнічних наборів та непродовольчих товарів першої необхідності. Як повідомили у військовій адміністрації, допомогу було надано і на звернення працівників страхової організації щодо відновлення електроенергії та ліквідації внутрішніх наслідків обстрілу, оскільки вони залишаються там працювати.